Тернопільський притулок на вулиці Стрімкій створений для тимчасового перебування у ньому дітей віком від 3 до 18 років. Їх направляє сюди служба у справах неповнолітніх, приводять працівники правоохоронних органів, інколи діти самі приходять сюди просто з вулиці. Поки вихованці перебувають у притулку, вирішується їх подальша доля. Аби допомогти таким дітям, у Тернополі організували благодійну акцію «Подаруй радість і тепло дітям». Іграшки, одяг, взуття, засоби гігієни, білизну, книги, канцтовари, солодощі можна приносити кожної неділі з 10 до 11 години на театральний майдан, на акцію «Руханка» або ж безпосередньо у притулок для дітей, що на вулиці Стрімкій у Тернополі. Гостро в нас завжди стоїть питання з засобами гігієни, тому що на даний момент у нас дуже маленькі дітки, це від 3 років максимум, так, до 9, до 7. Але діти є, які мають проблеми, енурезники і так далі. Тому найгостріше питання, найболючіше в нас стоїть завжди брак підгузників. Також інших засобів гігієни, миючих засобів. Ну і, звичайно, як я завжди говорю, всім найбільша радість для дітей – це солодощі, фрукти, цукерки, печиво, соки. В ході благодійної акції «Подаруй радість і тепло дітям» тернополяни облаштували територію біля притулку. В планах не лише разово до Дня Святого Миколая чи інших свят, а постійно допомагати дітям, каже організатор акції, відома спортсменка Ліля Проць. Дітям, позбавленим батьківського піклування, особливо потрібна любов та увага, кажуть у притулку. Ми маємо ще в планах покрасити забори, там браму покрасити, так само ще там їй допомогти. Ну і звичайно, що ми не тільки просто там, що будемо ходити і якісь там їм допомагати, але також і плануємо, що будемо і з дітками гратися. Тобто, якщо навіть зимовий період, ми хотіли би якусь там і снігову бабу поліпити, і сніжки може погратися, вияснимо. На зимовий період, може, в них не буде санчат, купити санчата. Ми дякуємо усім людям, які до нас приходять, які просто прості перехожі, які, бачачи наш будинок і наших діток, які граються в дворі, не можуть залишатися байдужими і до нас приходять. Дякую усім. Також запрошую, можливо, є волонтери, можливо, є молоді люди, які не мають де провести свій вільний час. Я запрошую вас, щоб ви прийшли до нас, до наших діток, тому що наші дітки теж потребують уваги, любові зі сторони, тому що в сім'ї вони, на жаль, на превеликий жаль, але цієї турботи і піклування про себе вони не мали. Тому я запрошую усіх бажаючих і охочих, хто хоче нам і може нам допомогти. Детальнішу інформацію про благодійну акцію «Подаруй радість і тепло дітям» можна дізнатися на сайті ТВ4 та у соцмережах.